дискутують з приводу пом'якшення заборони виїзду за кордон чоловікам від 18 до 60 років під час дії воєнного стану не тільки урядовці, а й жителі Закарпаття. Причому думки людей полярні. Спершу дізналися, що з цього приводу думають самі чоловіки, безпосередньо яких це стосується. Я вважаю, що пом'якшувати не треба, тому що у нас війна, і кожен чоловік, кожен хлопець, він повинен залишатися тут. Тому що, а хто, якщо не ми? Отак. Це все, що можу сказати. На даний час я студент, і я розумію то, як хочуть ці з'їхати звідси, як хочуть тікати, тому що зустрічався з тим, але це, я вважаю, що це недоцільно. Тому що нам потрібно залишатися тут і боронити нашу державу до кінця. У нас зараз війна, то, звичайно, от, чоловіки мають захищати свою країну, але це мають робити іменно всі, не тільки прості люди, але і діти політиків, я так думаю. Пом'якшення має бути, ті чоловіки, які насправді може працюють на якихось важливих роботах, що пов'язані там, наприклад, з наукою чи чимось подібним, незвичайно, думаю, що мають право виїжджати з наукою чи з якимись іншими похожими областями. Війна – то справа професійна, і, дивіться, я думаю, що в деяких випадках чоловікам, які працюють, які мають підтвердження, що вони працюють, можуть працювати за кордону і нести гроші, там до нашого бюджету, то я думаю, можна дозволяти. От. Ну і інша справа, коли хтось там десь рятується від небалізації, там чи боїться, чи лякається. Ну, це вже така справа, моральний такий аспект. Це не дуже добре. А так, я не вважаю, що всіх треба тримати силою тут. От. Але це треба з розумом так зробити. Певні випадки мають бути, коли чоловікам дозволено. Нагадаємо, заборона діє з 24 лютого на час дії воєнного стану. Визначені й винятки – це непридатність до військової служби, відстрочка від призову, якщо самостійно виховують дітей, чи мають на утриманні більше 3 дітей віком до 18 років або з інвалідністю, а також усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі або мають інвалідність першої чи другої групи, а також доглядають за людьми, які потребують цього. Позиція жінок з приводу пом'якшення заборони теж виявилася неоднозначною. До 50-ті, я думаю, що нельзя, а після 50-ті можна. Вік переглянути, да. Моя думка – ні. Чоловіки повинні виїжджати за кордон і воювати повинні тільки ті, хто цього хочуть. Бо немає сенсу від тієї людини, яка не хоче воювати, її змусили. І взагалі я проти того, щоб змушували людей робити ті чи інші речі, які вони не хочуть. Тут багато людей, які хочуть воювати, але їх чомусь там не беруть. Я пішла б воювати. Від мене користі було більше, ніж від моєї дитини, яка ще пороху нюнюхала. Я б пішла, я б тих росіян би вбила. Розумієте? Хоча в мене пів Росії родичів. Треба пом'якшити. І випускати за кордон тих, хто не хоче, треба випускати. Я так вважаю. І шкода, якщо поїдуть найкращі люди за кордон, але Україна повинна зробити все, щоб люди залишилися тут, щоб вони хотіли залишатися, не примушувати їх це робити. Хай так і залишається, чоловіки боронять Україну, а за кордон виїжджають жінки з дітьми, їх і так там прихищають інші люди. Але чоловіки можуть і тут пригодитися, не обов'язково їм іти на фронт. Тут мусять бути чоловіки, які будують, які вчать, які лікують, які допомагають тих же переселенців приймати. Тобто тут роботи є повно в Україні, не обов'язково їх. І чоловіки в основному вони не дуже то хочуть, по-моєму, виїжджати за кордон, принаймні ті, що мене оточують. У мене протилежна думка, не дивлячись, що ми сестри. Я все ж таки думаю, що до цього треба відноситися диференційовано. Музиканти повинні грати, вони повинні їздити на гастролі. Водії повинні їздити, бо був такий абсурд, що не було навіть кому, вибачте, поїхати на рейсових автобусах в кошті цих самих людей відвезти. І шукали літніх людей, які, в принципі, вже літні, і це досить небезпечно. Тому я думаю, що можна спокійно відпускати. Має бути якийсь штамп, щоб обов'язково повернутися, щоб це не було дезертирство. Моряки повинні плавати по всім нашим країнам і привозити нам товари, які нам потрібні. Літаки мають літати, всі мають працювати. Ми демократична країна, ми не тоталітарна, тому я думаю, що хто патріот, хто вміє воювати, той повинен йти зброєю в руках воювати, але ж не кожна людина може воювати. Є досить такі м'які чоловіки, але це не означає, що вони не зможуть пригодитися в тилу.
Тому всі повинні бути зайняті, але це має бути дуже так диференційовано і спокійно. Попри дискусії, які точаться навколо цього питання в українській владі, офіційного анонсу від уряду про дозвіл на виїзд чоловіків за межі України під час воєнного стану не було. Це спонукає чоловіків шукати різні способи перетнути кордон. І де, як не на прикордонному Закарпатті, реалізовувати всілякі схеми. З початку війни військовослужбовцями Чопського прикордонного загону затримано 344 громадянина України, які намагалися залишити територію нашої держави з метою ухилення від мобілізації. З них поза пунктами пропуску затримано 113 осіб і ще 231 особа затримані у пунктах пропуску. Зазвичай використовували підроблені документи, за які здебільшого сплачували великі суми коштів від 500 доларів США до декількох тисяч. Довідка про інвалідність чи непридатність до військової служби, паспорти інших держав, статус багатодітного батька – такі найпопулярніші варіанти перетнути пункти пропуску краю. Крім того, були спроби дістатися через кордон самотужки чи за сприяння різних осіб. Таких ухилянтів ловили прикордонники. Інколи і місцеві жителі інформували про це поліціянтів. Згідно вимог Конституції України передбачить, що захист вітчизни є конституційним обов'язком кожного громадянина України. Разом з тим, закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, право перетину державного кордону та закон про військову службу передбачено ті особи, які підлягають. Перш за все, це ті особи резервного віку від 10 до 60 років, які мають бути відповідно за висновком військово-лікарської комісії, якщо визнані придатними станом здоров'я, то вони безпосередньо злучаються до мобілізаційної підготовки і беруть участь безпосередньо у бойових дій по захисту держави України. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу. А ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Крім того, відповідальність передбачена і за незаконний перетин кордону. Мова про штраф або адміністративний арешт на строк до 15 діб. А якщо з метою заподіяння шкоди інтересам держави – позбавлення волі до 3 років.